Доброго дня, друзі! Починаємо наш традиційний брифінг, присвячений фейкам та пропаганді держави-агресора. Отже, про Херсон – місто, яке окуповане Росією. Тут вони запустили своє телемовлення своїми традиційними пропагандистськими вкидами, які раніше вони відпрацювали на російському телебаченні. Про що розповідає херсонське телебачення, яке тепер виготовляє свою продукцію за російськими методичками про біологічну зброю, яку начебто збиралася виготовити Україна, а потім використати його проти мирного населення, як в Росії, так і в самій Україні. Ну, повна маячня, яка не має нічого спільного з реальністю. Ми про біологічну зброю вже з вами неодноразово розповідали. Це фейк, який спростований як українськими, так і міжнародними, так і навіть російськими біологами та хіміками. Не вірте цій брехні. Також в Херсоні вони розпочали поширювання листівок, в якому закликають до фактичного підпорядкування окупаційній владі. Розповідають про те, що немає жодного сенсу спротив, що час працювати на Росію. Вооруженные силы Российской Федерации не воюют с украинским населением. Росія гарантує вам мир і безпечність. Брешуть вони в своїх листівках. Звичайно, саме вони прийшли на нашу землю, саме вони вбили тисячі громадян України і саме вони посадили свій маріонетковий тимчасовий гауляйтерський уряд в Херсоні, і, можливо, навіть найближчим часом проведуть там фейковий референдум для того, щоб посилювати свою пропагандистську прокачку. Аналогічну технологію вони використовують в іншому окупованому місті Запорізької області в Енергодарі. Теж поширюють там листівки з тим, щоб зломити спротив місцевого населення і зробити відчуття неминучості того, що російська влада прийшла назавжди. Возвращення к прежньому неонацистському режиму не буде. Росія прийшла в ваш регіон навсегда і нікуди не уйде. Пишуть вони в листівці, розповідаючи про те, що начебто в Енергодарі сформірований орган місцевого самоуправління. Це мається на увазі так само черговий гауляйтер з числа депутатів ОПЗЖ, який ніким не обирався, так само, як і казачки, яких вони призначили виконувати роль місцевої поліції. Єдина легітимна влада в Енергодарі – українська, хоча вони навіть для того, щоб і далі інформаційно і пропагандистськи тиснути на місцеве населення, навіть на в'їзді в місто перефарбували надпис «Енергодар», і замість жовто-блакитних кольорів тепер вона біла, червоно-синя, в кольори російського окупаційного прапора. Рано чи пізно ці міста будуть звільнені, а ті, хто співпрацюють з окупаційною адміністрацією і виконують їхні незаконні вказівки, будуть відповідати за законами України. Інший фейк стосується намагання держави-агресора вкрасти персональні дані та поширити вірус серед українських користувачів інтернету. Служба безпеки України попереджає про нову кіберзагрозу. Окупанти розсилають листи з вірусом нібито від імені СБУ. В цьому листі розповідають, що це інструкція, яку треба зберегти на свій персональний комп'ютер. Цю інструкцію начебто направив співробітник СБУ, що начебто в цій інструкції план дій на період активної фази бойових дій, там якась карта Google, координати укриттів, аварійні засоби зв'язку, інструкції рекомендованих дій та членів для себе та членів родини. Не вірте цьому і не відкривайте ці файли, які розсилаються російськими пропагандистами. Ще один фейк, який ми розвінчуємо, це начебто про намір української влади нанести удар точкою У по біженцях на вокзалі в місті Лозова Харківської області. Про це розповідають на російських державних пропагандистських каналах, таких як Russia Today. Як і в випадку з Краматорськом, знайомий сценарій. Спочатку попереджають, що начебто це зробить Україна, а потім самі наносять удар точкою У. До речі, вже багаторазово спростовано виправдання Росії, що начебто точки У в них немає на озброєнні. Є, і вона неодноразово ними демонструвалася на своїх публічних заходах. Що стосується ідеї, навіщо залякувати населення, то воно зрозуміло. Для того, щоб гуманітарні коридори та евакуації відбувалися не в напрямку України, як пропонує українська влада, а в напрямку Росії, щоб люди фактично йшли і добровільно здавалися в полон до держави-агресора. Таким чином, ще й наповнюючи обмінний фонд для себе, як це робить російська держава. Ну і як же без вкидів від Іллі Ківи?
колишнього депутата, так само від Медведчуківської партії ОПЗЖ, який втік до Росії та втратив депутатський мандат. Він в своїх публікаціях дорікає владі Миколаєва в тому, що в місті наростає невдоволення через відсутність води. І це правда. Я особисто відвідав Миколаїв напередодні, спілкувався з місцевою владою. Внаслідок військових дій, внаслідок війни, яку розпочала держава-агресор, куди зараз втік Ківа, справді в місті є проблеми з водою. Але влада забезпечує людей питною водою. Я це на власні очі бачив, як люди мають можливість отримати доступ до питної води. І, звичайно, налагодити систему водопостачання – це пріоритетне завдання для місцевої влади. Звинувачувати в чомусь владу міста, яка потерпає від постійних обстрілів та атак з боку Росії, при цьому самому будучи в Росії, це верх цинізму. Але що очікувати від Іллі Ківи, якщо в своїх інших публікаціях він вже напряму виправдовує те, щоб завдати по Україні, по державі, в якій він виріс, був депутатом парламенту, уникав кримінальної відповідальності. Так от, він закликає завдати ядерного удару по Україні, фактично виправдовуючи цей сценарій, розповідаючи про те, що це може поставити точку в сьогоднішньому противостоянні не тільки з українською властю, але й з усім Западом, який активно і вже відкрито приймає участь в воєнному конфлікті в Україні. Далі участь Запада буде тільки рости. Якщо хто думає, що це не по правилам завдати ядерний удар по території України, а це пише Ілля Ківа, запам'ятайте, ці правила Запад написав в своїх інтересах і тільки для того, щоб ефективніше можна було вас унічтожити. Це складно коментувати з будь-якої точки зору, особливо складно, якщо розумієш, що ця людина декілька років представляла народ України в вищому законодавчому органі. Тут велике питання до тих, хто привів його за руку в українську політику і посадив в крісло народного обранця. Сподіваюся, всі зрозуміли, про кого йде мова, хто очолював Міністерство внутрішніх справ протягом 7,5 років і в кого Ківа працював то радником, а то керівником департаменту. При тому пояснювати це так само складно з наукової та медичної точки зору, адже Ілля Ківа свого часу отримав довідку від психіатричної лікарні про свою неповноцінність і таким чином уникнув тюрми за корупційні діяння, вчинені ним в Полтавській області. Тому, друзі, не звертаємо увагу на цю ненормальну поведінку, зберігаємо спокій, довіряємо українським збройним силам, українському політичному керівництву та українським засобам масової інформації. А нашим закордонним глядачам, адже цей брифінг перекладається англійською мовою і має сотню тисяч переглядів, так само закликаю за жодних обставин не вірити російським державним телеканалам, телеграм-каналам та пропагандистам, навіть якщо вони колись були членами українського парламенту. До зустрічі!